утішай, і мою опіці, душу мою май. Я ж немов плодоносне дерево оливкове в домі Божим, надіялась на милосердя Боже завжди і на віки вічні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові нехай будуть з усіма вами. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Маємо сьогодні у нас найбільшу урочистість парафіяльну, такий день народження парафії, якщо можна сказати. Але, кажу, на день народження сходяться, мабуть, тільки самі близька родина, бо ті, що в будні приходять, то їх буває ніби трохи більше. Ну, то дякую вам, що ви зуміли якось прорвати свої справи, прийти на ваш парафіяльний день народження. Сьогодні в нас є можливість, по-перше, послухати Слово Боже, отець Лаврентій вам відправить до нас літургію, промовить до нас там, в кімнаті, де можна, будемо сказати, прийти до пробачення і примирення з Богом. Є отець Максим, так що сьогодні можете скористатися, хто прийшов, з усіх можливостей, які вам церква предоставляє. Каже, церква ні до чого не змушує, вона створює пропозицію, як завжди. А чи користаємося цією пропозицією, чи ні, будемо мати відповідь перед Богом. І я думаю, що в цьому плані маємо мати чисте сумління, що пропозиція була створена. Так що бажаю вам плідних цих наслідків від цієї урочистості, повного відпусту, який ми сьогодні можемо отримати. І такої, який може пожертвувати за себе, за своїх близьких, рідних, померлих. За душі чистилище. А отця Лаврентія прошу про проведення цієї літургії. Насамперед дякуємо доброму Богові за цей день, як вже отець пробор сказав, що це є день народження. Ми народжуємося, щоб стати новими людьми, Божими. І тому дякуємо Богові за те, що нас сьогодні згуртував на день святої Фаустини, покровительки нашої парафії. Дуже сердечно, незмірно сердечно дякую отцю за запрошення, за те, що він нас так запросив на це сьогоднішнє свято. Я сьогодні є з мамою, є власне з тим отцем, який сповідає. І це є велика радість, що можемо відпуст отримати ці наслідки гріха, послідства гріха, які може Бог сьогодні нам забрати. Бо це є дуже важливо, щоб ми пам'ятали про це, в цих інтенціях прийняли святе причастя і в кінці Божої служби, коли будемо молитися в намірах Святішого Отця за церкву Вселенську, за живих, за померлих, будемо офіаровувати або за своє спасіння, або за спасіння когось з померлих, цю Божу благодать. Службу Божу ми, священники, відправляємо в таких намірах. Отець Пробуш молиться за парафію. Я молюся за ці всі інтенції, які ви сьогодні Богові приносите на Божу службу. На початку святої літургії хочемо перепросити Господа за наші провини, щоб ми гідно, з чистим серцем звершили це пресвяте таїнство. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилуй нас, всемогутній Бог, і відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Боже, Ти покликав свою слугиню святу, сестру Фаустину, щоби шукала перед усім Тебе, вчини, щоб за її заступництвом і прикладом ми з чистим та смиренним серцем Тобі служили і прийшли до Твоєї вічної слави. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Читання з книги пророка Йони. Надійшло слово Господнє до Йони вдруге. Встань, іди в Ніневію, у те велике місто, і проповідуй йому те, що я скажу тобі. Устав Йона і пішов у Ніневію за Господнім словом. Ніневія ж була надзвичайно велике місто, на 3 дні ходи. І Йона почав ходити в місто 1 день ходи. Він об'явив, кажучи, ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. І повірили ніневійці Богові, оголосили піст
і понадягали веретища від найбільшого до найменшого. Вістка про це дійшла до ніневійського царя. Він устав зі свого престолу, скинув одежу з себе, покрився веретищем і сів на попільні. Далі на наказ царя і його вельмож був виголошено поміщено у Умі. Ні людина, ні скотина, ні воли, ні вівці нічого не сміють їсти, ні споживати, та й води не сміють пити. Та щоб усі від людини до скотини понакривалися веретищами, чим душ взивали до Бога. І щоб кожен покинув свою нікчемну поведінку і насильство рук своїх. Хто знає, чи Бог іще не повернеться та не роздумує і не відверне від нас палання жінів свій. Тож ми і не загинемо. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, і роздумався щодо них, яке він погрожував їм учинити, і не вчинив його. Слово Боже. Богу подяка. Що Бог один, добре робиш, і бійся вірою,
Патриття, Слов Божий, Богу подяка. Алілуя, алілуя. Тушилася про багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, що мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші всечесні священники, отець Пробощ, отець Максим, який сповідає, дорогі любі парафіяни, кохані Божі дітоньки. Відпуст Святої Фаустини. Відпуст парафії, свято, коли ми завжди, в кожне свято, костюл, церква вдивляється в постать тих, котрі наслідували Ісуса Христа. І це є таке звернення уваги на конкретну людину, конкретна історія, конкретні поведінки, конкретна правда віри. І так, як отець згадував на початку святої літургії, що свято відпустове, це свято дня народження, якби костьола, парафії. І це є так, як вдома, коли є день народження дитини, всі звертають увагу на цю дитину. Багато різних приготувань, багато гостей, багато подарунків, але це все обертається навколо одної людини, заради якої це свято робиться, організується. І сьогодні є дуже важливий момент, щоб ми придивилися, в який спосіб можна було би, один зі способів, в який спосіб можна наслідувати Ісуса Христа, щоб стати святим. Це так само, як, наприклад, в школі, коли діти одні на других дивляться і хтось отримує гарну оцінку, то це є відразу запитання, що робити, як вчитися, щоб отримати таку оцінку. Часом є, я пам'ятаю зі своєї школи, ще зі свого класу, що ми не раз підходили до цих відмінників і питалися, а як ти вчився, що ти читав, які ти приклади рішав, що ти так навчився цього предмету. І ми шукали способу, як цю добру оцінку заробити. Але в школі ми шукаємо оцінки. Не завжди людина, дитина мала, так, шукає знань тільки, щоб була п'ятерка чи зараз дванадцятка. Але в костілі йдеться про те, що ми свідомі того, що буде нагорода в небі. Але як ми хочемо дійти до цієї нагороди? В який спосіб ми хочемо чемно, вірно, по святості йти дорогою, щоб цю нагороду ми отримали і
І ми були свідомі, що ми справді варті цього. Ну, в такий спосіб варті, ну, бо ми завжди кажемо на кожній Божій службі, хоча були до сповіді, хоча сповідаємося, наприклад, сьогодні, і сьогодні будемо казати ці слова: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене». І ми маємо цю свідомість, що ми можемо бути дуже святі після сповіді, але стоячи перед Богом, ми бачимо цю недостойність. Ми знаємо, що ми діти Божі. Ми розуміємо, що Господь нам подарував життя, і Він такими, а не іншими нас утворив. Це Його вираз любові. Але з вдячності до цієї любові, до Бога, ми розуміємо, що ми нічим не заслуговуємо самі по собі на цю велику Божу благодать. І тому, коли сьогодні звертаємо увагу на любого чи любу святу, ми бачимо, в який спосіб ця людина жила і в який спосіб прийняла Бога в своє життя, в своє серце, що вона удостоїлася нагороди неба і що костюл, церква свята ставить в приклад таку людину. Свята Фаустина, проста, звичайна людина, дівчина, яка закінчила, може, 3 класи, не мала якоїсь вищої освіти, була дуже простою людиною, хоче віддати своє життя Богові. І приходить в монастир, де також не є якимось там вищим уровнем, вищим рівнем, не є якоюсь настоятелькою, чи, скажімо, відповідальною там за щось дуже важливе. Є простою, звичайною монахинею, яка просто працює, замітає, допомагає в кухні, в пекарні, бо вони мали теж свою пекарню, виховували там дітей і молодь, мали школу, свій такий, скажімо, інтернат. І вона робить прості, звичайні речі. Але Ісус приходить і вибирає її. І це є така логіка Божа, що ми не мусимо бути кимось дуже великим, якимось, там, не знаю, директором, чи президентом, чи біскупом, ким-небудь, щоб нам об'явився Господь, щоб нам показалась Божа Мати. Чому? Тому що в Бога є така логіка, що Він вибирає людей, які зараз на даний момент потрібні Йому як знаряддя, для того, щоб переказати певну місію людям. І ми знаємо, що, наприклад, Матінка Божа в Люрд, Франції, в Масабель об'явилася простій дівчинці Бернадетті. Ми знаємо, що святій Фаустині Ісус явився простій звичайній монахині, яка не була дуже знаною, про яку мало хто знав. Але Ісус її вибирає, і це вибрання означає, що Бог знає цю людину. Бог знає цю людину. Ми можемо бути дуже знаменитими. Так? Очевидно, наприклад, якщо візьмемо нас, священиків, то кожного священика трохи люди знають. Так? З такої парафії, з іншої, десь був на відпусті, десь на реколекціях, десь поїхав кудись священникові допомагати. І ми, може, часом когось не знаємо. Люди підходять, і ми кажемо: «Я не пам'ятаю вас». А людина каже: «А я вас пам'ятаю, ви були в нас в селі, правили». І ксьонц є знаною людиною. Але не мусить бути знаною особою, щоб Бог звернув увагу на нас. Бо Бог нас знає. Бо Господь знає кожного. Так? Я пам'ятаю, одна бабуся, колись я пішов на парафії, де був на реколекціях, пішов зі святими тайнами, тобто причастя, олій святий, треба було дати хворій людині, старенькій бабусі. І я кажу: «Як ви тут живете? Чи взагалі хтось про вас знає? Хто тут хліб вам приносить? Ви ж не можете до кооперації, до магазину піти». А вона каже: «Так я дуже знаменіта людина». І я думаю: «Ну як знаменіта? Ніби в газетах про неї не пишуть, десь в книжках». А вона каже: «Так мене сам Бог знає». То ще як можна бути більше знаменітим? Так, і вона мені, ксьонцові, зробила гарний урок. Так, я школу закінчив, середню освіту, семінарію. Так, і оказується, перед цією бабусею 3 з мінусом. Так, тому що я не знав тої бабці. А вона каже: «Я дуже знаменіта, бо мене Бог знає». І це дуже важливо, щоб нас Бог знав. Так, щоб ми були знані для Бога, щоб ми не були чужі для Бога. Очевидно, ми є діти Божі, і Господь знає про нас. Господь про нас піклується. Але ми сьогодні хочемо звернути увагу на те, що так як є свято Божого милосердя,
проводна неділя після Пасхи, так само сьогодні. Ці свята є дуже близькі, тому що, якби не Фаустина свята, ну, то, може би, Ісус когось іншого вибрав, може би, ще ми чекали на цю правду Божого милосердя. І якби не прояв цього Божого милосердя до нас, то також свята Фаустина нам по великому рахунку теж не потрібна, бо є багато монахинь, багато людей, які живуть на цьому світі, і не всі є цими апостолами милосердя. Значить, Бог так, а не по-іншому собі запланував. І сьогодні ми хочемо звернути увагу на те, яка є різниця, або що єднає цю любов і милосердя. Ми чули в Слові Божому, в Євангелії, яку нам отець пробощ читав, про те, як Марта і Марія прийняли Ісуса Христа додому. І нормальна річ, Марта хоче виразити свою таку доброту, свою любов до Бога, і піклується, там щось варить, не знаю, жарить, може картоплю, може борщ наш такий український варить, ну щось мусили варити їм. І Марія прийшла і слухає, що Ісус розказує. І ця Марта приходить і каже: «Господи, скажи їй щось, то ж треба помогти, то треба стіл накрити, то як ж це виглядає?» А Ісус каже, вона вибрала найліпшу частину, тому що ми можемо бігати, вганяти біля столів і навіть не розуміти, кому ми служимо, навіть не мати якоїсь уяви, хто такий цей Ісус Христос. У нас була така ситуація в нашому монастирі в Ружені, це на Житомирщині, між Козятином і Білою церквою, парафія, і мав приїхати до нас священик, який є генеральний відповідальний за всі монастирі паулінські нашого ордену на цілому світі. Ми на нього просто кажемо генерал, так? Тому що генеральний як директор, генеральний настоятель, так як кожна парафія має пробощів, настоятелів, але, наприклад, над оцем нашим Валентином є ще біскуп Леон, ординаріш, так? Ну і він є якби важніший по цій, скажімо, відповідальності за парафію, за церкву. Ну і мав приїхати наш генеральний настоятель, і ми попросили людей, щоб там приготовили все, якось пригостили його. Ну і заходять ксьондзи, там три священики, ми там семінарісти. Ну і там пані так варить, все робить, старається, там одна, друга жіночка ця тарілки накриває, друга там щось варить. І питається настоятеля, на отець Грегош настоятель, і вона каже: «Отець Грегош, а де ж той генерал, що мав приїхати?» Бо ж вона думала, що він де в пагонах, в шапці, а ми всі в білих сутанах, хабітах, всі одинакові. І семінаріст, і генеральний, всі одинаково вбрані, немає ніякої різниці. І цей, а вони стоять один біля другого, ксьонц Грегош і наш генеральний ксьонц отець Станіслав. І вона питає, де ж той генерал? Тож мав генерал приїхати, де він? А цей каже, то я генерал. А, то ви генерал, то сюди приїжджте. Знаєте, бо вони думали, що це щось сверхъєстественно, да? Що це якийсь, не знаю, може тарік, як в Ломоносова, ще там щось. А це завдання, це обов'язок, так? Так якби сьогодні, скажімо, ну, ви там знаєте мене, знаєте маму, але якось поїхав на одну парафію і ну, якось так заговорилися, то інтенції читали і не представили, що я там приїхав з родичами. І цей, ну і так на проповіді теж кажу, ну от, наприклад, мама не дасть збрехати, в нас така ситуація була, і люди вже мене не слухають, тільки одна, друга, де та є мама, то, хто то мама, ксьондза, знаєте, вже все, вже Бог не важний, вже хай де мама сіла, знаєте. Ось, а ми маємо мати цю свідомість, хто такий Ісус Христос, так, щоб настільки з ним зжитися в нашому житті, що коли ми прийдемо до неба, то щоб ми знали, хто такий Ісус Христос, щоб не було такої ситуації, що ми ходимо по небі, так, померли, нас похоронили, ходимо по небі і шукаємо і питаємо, ви не бачили Пана Ісуса, де Він, так? То ми повинні знати Його, так? Настільки повинні з ним бути з'єднані, що повинні Його відразу побачити. І те, що ми кажемо про Євангелію сьогоднішню, є ця любов і є милосердя. І любов, очевидно, вона не повинна бути в якихось таких рамках, що ми любимо за щось, або через щось, або заради чогось. Так як мама чи батько люблять дитину, вони ж не люблять її за те, що вона така інша, друга, там, не знаю, допомагає, гарно вчиться. Навіть ви самі так живете в сім'ях і знаєте, коли ви
чекали на народження дітей. Це сьогодні вже знають хлопчик, дівчинка, вже навіть кажуть, як будуть називати, яке ім'я і так далі. А колись чекали і йшли в роддом і не знали, з ким прийдуть, чи з хлопчиком, чи з дівчинком, так? І навіть нічого ще не купляли, бо ж не знали, що купити, чи сукіночку, чи костюмчик. Так? І ви вже любите цю дитину, так? Ще її нема, не бачите, але вже любите. Мама чи тато вже цю дитину любить. Чому? Тому що любов не з огляду на щось, тільки заради того, що є ця людина. Просто заради того, що вона є. Очевидно, сьогодні світ, ну, на превеликий жаль, дуже часто любить за щось. Так, любить за щось. Я пам'ятаю, колись ми поїхали з мамою в Польщу на реколекції, ну і так думаємо, ну щось треба завести цим людям. Ну, накупляли якісь таких вишиваних рушників, там якісь кружечки українські, цукерки з українськими написами. І приходимо до одної хати, там ксьонц нас знайомить з парафіянами. Вони там договорилися, що по черзі будуть нас годувати кожного дня, бо ж їм цікаво, ксьонц з України приїхав. Знаєте, це як ексклюзив якийсь, як в якомусь цирку чи в зоопарку. Знаєте, треба надивитися на ксьонца з України. І кожен день в інакшій хаті. Ми ці подарки роздаємо. І одна бабця підходить, каже, але я вас люблю. А яка, давайте цукерки назад. Дивіться, вона вже потухла. Каже, все, пропала любов. Та ні, ну просто люблю так. А, ну як любиш так, то на обратно цукерки. Ну вона не знала, що я шутник такий, але часом ми використовуємо це слово, ну не в тему може. Да? Очевидно, в нас така є привичка, і це може і гра слов, що люблю борщ, люблю гарну пісню, люблю як в костілі правиться, так, ну, але це не є така любов, яка є ну, реальна так, між людьми і між Богом і людьми. Але теж є милосердя. Чому ми звертаємо увагу на цю любов і милосердя? Тому що любов, вона є якби без таких ограничень людських. Тобто людина, яка має в собі Бога, вона просто любить не за те, що хтось гарний чи поганий. А милосердя – це в тоді любиш, коли немає взагалі за що любити. Просто. Коли хтось тобі винен, і ти його любиш. Коли хтось образив тебе, ти його любиш. Коли хтось проштрафився, і ти його любиш. Це є милосердя. У мене одна знайома, така парафіянка, працює в сільраді, це зараз вже по-другому називається, але щоб ми розуміли, і вона там виписує різні документи, і приходить чоловік, який там щось посварився з нею. Ну і стоять люди в черзі, він підходить, очевидно, такий все настрашений, бо ж думає, ну, посварення, тут треба документи зробити. А вона так гарно, ніжно, лагідно, так, шановний, підпишіться тут, і так, що ви схочете, тут, в такій лінійці, напишіть то і то. І він так не може її зрозуміти, і запитує, а що таке сталося, то ж, чого ти така ніжна, то ж ми посварені. А вона каже, я зараз на роботі до 6 вечора, а потім ховайся де хочеш. Я просто мушу так робити. І вона використовує милосердя, бо вона не має за що його любити. Взагалі. І вона каже, до 6 вечора в тебе є шанс. Я тут обслужу, підпишу, все зроблю, безплатно сксерую, всі документи, як має бути, але в 6 вечора, щоб я тебе на очах не бачила. Тому що я виходжу з роботи і ховайся де хочеш. Так? Милосердя за що? Не за що. Навіть як хтось в мінусі, навіть як хтось винуватий. Це є милосердя. І такого, кохані брати і сестри, милосердя ми досвідчуємо від Бога. Таке милосердя, тому що ми завжди в провині, якби. Там забули, там не зробили, тут і обіцяли, і не виконали. І Бог завжди є вирозумілий для нас. Завжди. І це є милосердя. Він по такому людському рахунку не має за що нас любити. Справді. Тільки штраф, штраф, штраф і так далі. А це є милосердя Боже. І відпуск, на чому він, власне, полягає, що є такі моменти, де церква, костіл дає нам можливість не бути винуватими перед Богом. Напевно, ми розуміємо, що таке відпуск, але так, щоб собі ще пригадати, такий приклад, скажімо, може видуманий. От ви мене запросили в гості до себе додому, скажімо так. І в мене була така ситуація, скажімо, допустимо, от я прийшов там до одних людей, це було під Києвом, така спільнота домашньої церкви, запросили мене на зустріч, і я прийшов,
там хотів повішати свій плащ на вішалку, вішаю, ця вішалка ламається, пластмасу. Я думав, що вона ж залізна, бо так якось виглядало. Я такий, вибачте, зараз я тут, не знаю, даю 50 рублів, канати купіть собі цей гачок, ну бо ж я винуватий. А цей чоловік, ні, не треба, ми собі краще купимо. Тобто добре, що воно поламалось. І це є відпуст, що я не зобов'язаний бігти до кооперації купляти вішалку. Наприклад, прийшов я до хати, до вас роздягаюся і десь слоїк зачепив, там якийсь чи вазон впав, розбився. Ну то я по-нормальному повинен піти і купити другий вазон вам. Ви мені пробачаєте, але кажете, отець Лаврентій, там є двері, за дверима кооперація, ми вас чекаємо 15 минут ви назад і вечеряємо разом з вазоном. І це нормально. Але це не відпуст, це просто прощення. А відпуст, коли ви кажете, нічого не сталося, так, да, сталося, але ви нічого не відкупляйте. Хай там вазон собі буде, ми собі завтра купимо другий, а з вас ми не хочемо ні копійки. Оце називається пробачення наслідків. Пробачення наслідків. Ми поки живемо, ми можемо вимолювати собі ці відпусти, але наші брати і сестри, які відійшли з цього світу, вони як особа не можуть цього зробити, бо особа – це душа і тіло. І ми можемо щось в цьому житті робити перед Богом для свого спасіння. Вже як тіло з душою розлучились, вже немає такої можливості, вже ця добра воля наша, наші рішення вже не є такими. Ці душі моляться за нас. Вони можуть в Бога випрошувати багато нам благодатей, але вони вже на себе, скажімо так, по-простому не працюють. І от такі відпусти подаровані комусь, і то одному, так? Тому що людина людині дарує, душа душі. Ми не можемо так собі відпуск поофіарувати за 10 померлих. Ми можемо молитися за всіх померлих, службу Божу за всіх померлих правити, комунію приймати, святе причастя за своїх рідних померлих, наприклад, є багато. Але відпуск отримуємо від Бога як особистий дар. І це особисто треба віддати комусь одному. І це є дуже важливе. Тому такий відпуск – це є подарунок. Ми сьогодні теж хочемо бути цього свідомі. Хочемо просити Бога, якщо нам потрібно, то нам. А якщо можемо комусь поуфярувати, пожертвувати, то добре було би, щоб ми за когось цей відпуст пожертвували. І ще раз вернемося до Євангелії. Те, що Ісус сказав про Марію, Мартину сестру. Вона вибрала найкращу частку. Чому? Чому так? Тож Марта теж хотіла щось добре зробити. І вона свята є. Церкві оголошена святою, так, признана святою. Що зробила Марія, що вона найкраще поступила? Коли ми читаємо Біблію, на першій сторіночці Святого Писання є написано, який був перший гріх. Це не було якесь вбивство, це не було, що хтось в когось вкрав гроші, так, чи не заплатив за проїзд в автобусі. Перший гріх було то, що люди не послухали Бога. І тепер кожне послушенство, кожний послух – це є направлення того, що було колись поламане, знищено в раю. І тому Ісус зрадів і каже, вона слухає. Якщо вона слухає, значить вона послушна. А послушна – значить, де робити так, як треба. І тому Ісус каже, вона найкращу цю частку вибрала. Так? Ми знаємо, що таке послушні діти і непослушні. Так що є такі, які слухають уважно, але не роблять потім то, що їх тато чи мама просить. А є такі діти, які послухають і йдуть, роблять те, що їх батьки просять. І це є послух. І це означає, що ми є вірні Богові в слуханні Божого Слова. Тому що потім святий Павел Апостол скаже, віра народжується зі слухання. Як людина слухає, то вона вірує. От подивіться, в що ми віруємо в житті. В що ми віруємо в житті? Найчастіше віруємо в те, що ми чуємо. Те, що ми чуємо. Я колись одну жіночку питаю, чого ви там поїхали на якісь вичистки, там, до ворожки, до якоїсь поробки, або ми чули, що вона допомагає. Я кажу, ну то моліться, щоб ви глухі були, бо як ви чуєте, то ви грішите. Тобто вона вірить в те, що вона чує. Так, що вона чує. Змієте? Такий приклад, скажімо, ну, можна сказати, такий візуальний. Ми знаємо, що є такі, скажімо, каралюхи, такі
клапи, чи як їх називають, звірятка маленькі, які можуть пережити навіть атомну бомбу, наприклад. Да? Це в школі нам ще розказували. Ось, я пам'ятаю, як колись вчитель такий нам доводив такий приклад, звісно, трошки такий жорсткий, але він взяв газету в руки, звинув, і десь там в класі бачив, що якісь такі лазять ці, я не знаю, як їх правильно тут називають, такі чорні великі клапи, чи якісь там, не знаю, які ще називають, каралюхи, ще якісь там такі. І він каже, він може пережити атомну війну, а? Таракани, наприклад, о. А він взяв газету і луп по ньому, і все, і ноль. І він каже, бач, а газету не пережив. І він нам тоді сказав, це людина, яка не ходила до костьола, але він відкрив цю газету і каже, якщо будете читати газету більше, ніж книжку до школи, підручник, то ваш ця газета колись заб'є. Я так боявся, як приносили газету, помню, що ця геня в нас, поштарка, приносила газету «Радянське Поділля». То я її не брав в руки, тільки тако під пазухом, щоб в руки не взяти. І казав мамі, слухай, тетя Геня газету забери в мене. Ми її потім, ми нашу її виписали. Ми її рвали на куски, хліб замотували, як йшли корову пасти. Нам тільки це була потрібна газета, бо не було ще салфеток тоді, таких придуманих. Так? Ось, але для мене тоді, як для учня, це був такий трошки страшний урок. Так, що він цього таракана забив цією газетою і каже, будете сиділи в газетах, ну колись не було цих телефонів, комп'ютерів, будете сиділи в газетах, то ця газета вас заб'є. Треба сидіти в книжках. І я тоді бігом вдома книжку відкриваю і вчуся, бо ж боюся газети. Так? І що я сьогодні це кажу? Якщо ми будемо слухати більше ці газети різні, там сказали, там об'явили, там телевізор, там радіо, там щось ще, а не будемо звертатися до модлітевника, до Біблії, до Ружанця, так? То колись ця газета нас може забити, так? Духовно. І ми потіряємо таке сознання, як треба жити. І тому Ісус Христос сьогодні похвалив цю Марію, так? Марію Мартину і Лазарову сестру, бо вона вибрала найкращу частину. І тому сьогодні при цьому святі таке, може, єдине, головне, хочу теж кожному з нас і собі, і вам бажати і просити про це, щоб ми вслуховувалися в Бога, щоб ми слухали, що Бог говорить. Тому що свята Фаустина, вона була Богові послушна, і сам Господь прийшов її, і через те, що вона була послушна, так багато їй дав завдань. Наприклад, те, що ми можемо читати в щоденнику святої Фаустини. Казав їй образ намалювати, вона не вміла малювати, вона думала, що їй треба навчитись. Як вона муку там приготовлювала, тісто мала місити, то вона на цій муці малювала Ісуса і постійно, от є кіно про Фаустину. Можете собі навіть колись там подивитись. Тож є цей епізод, як вона на дошці сипе муку, має там ліпити якісь вареники, і на цій муці малює Ісуса, не вийшло, ще раз. А потім зрозуміла, що потрібно йти до художника, попросити, щоб він намалював. І він теж робив дуже багато строк, і вона приходила і каже, не похожий. І плакала, і каже, ну який такий гарний Ісус, і каже, що жоден малюнок не підходить до нього. І цей вже художник теж не був в стані далі пробувати, вже якийсь трошки знервований був, і каже, ну скільки можна, ну розкажіть, який то Ісус був, чи він стояв, чи він йшов, каже. І свята Фаустина каже, Ісус прийшов. Намалюйте, що Ісус прийшов. От як ми дивимося на образ Єзу у Фантобі, милосердя Божого, то там отак він не стоїть, а так якби одна нога зупинилася, а друга ще має якби в літу догнати, якби такий, ну, зупиняється, так? От, бо вона сказала, що намалюйте, Ісус каже, він не йшов і він не стояв, він прийшов. Намалюйте, що Ісус прийшов. І от це і так придумав художник, що він так якби має зупинитися зараз. Тому що Бог, він є той, котрий насправді приходить до нас. І Господь дав простій монахині стільки задач, стільки, скажімо, навіть то, що просив її, скажи, щоб в церкві на цілому світі весь костюм католічеський святкував неділю проводну, як неділю Божого милосердя. Це може нам трошки простіше. Мені, ксьондзові, піти до біскупа, сказати, от мені там Матка Боска появилася, сказала, що ви свято зробили, і то нас не поймуть. А це треба було піти
аж дійшло це діло до Папи Римського, щоб ви зробили свято Божого милосердя, тобто яку велику задачу Ісус їй дав. А чому? Тому що вона слухала, вона була послушна. І через те, що вона послушна, Бог їй дає стільки різних справ. І тому, кохані, ми можемо зробити в своєму житті дуже багато для Бога. Для Бога можемо зробити для спасіння людей тільки тоді, коли будемо послушні Божому Слові, коли будемо вслуховуватися, що Господь нам говорить. Тому нехай добрий Бог допоможе нам, щоб ми з радістю, з любов'ю могли слухати Бога, прислухатися, пригортатися до Його серця кохаючого і таким чином йти щасливою дорогою до неба. Амен. Отця Всевершителя, Отця неба і землі, і всього видимого, і невидимого, і єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, Він Отця родженого, перед усіма віками, Бога від Бога світло від світла, Бога істинно від Бога істинного, родженого нас отвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він за для нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата і страждав і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. Животворного, що від Отця і Сина і споводить, що з Отцем і Сином рідно поклоняє і рівно славини, що говорив через пророків і єдину святу Вселенську апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Господь наказує нам очікувати на Його повторне пришестя. Молімося, щоб ми завжди були готові на прихід нашого Спасителя. Молімося за Святішого Отця, щоб зустрічаючись з вірними під час апостольських подорожей, він наближав сучасному Христові Христа, світлу Христа. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за місіонерів, які несуть Христа всім, хто його ще не знає, аби Бог підтримував їхні зусилля і працю в служінні церкві. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за катехетів, які працюють з дітьми, щоб Господь завжди підтримував їх та обдаровував своїми благодатями. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за дітей та молодь, щоб вони охоче поглиблювали свої знання про Господа Бога. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за померлих, щоб Господь помилував їх і був для них всепрощаючим Отцем. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас, зібраних зараз довкола Господнього вівтаря, щоб ми удостоїлися життя з Господом у вічності. Тебе просимо. Благослови нас, Господи. Дякуємо Богу за всі отримані благодаті і дари. Просимо за цілу нашу парафію, День відпусту, за живих, за померлих, за ці інтенції, які отець пробуш Валентин відправляє, які я молюся, за ці наміри, які ви приносите сьогодні перед вівтар Господній, і теж за ці всі інтенції, які сам Господь хоче почути від нас, і які Матінка Божа має в своєму серці, щоб ми випросили Бога потрібну благодать для нас, нашого спасіння. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Господи наш і Спасителю, Ти знаєш нашу слабкі стани, постійність, вислухай смирені молитви Твоїх дітей, вчини, щоби ми кожної години були готові до зустрічі з Тобою, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Моліться, браті і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Господь прийме жертву Твою на честь і славу свого ім'я, а також на нашу користь і всієї церкви святої. Господи, споминаючи святу сестру Фаустину, ми приносимо Тобі для освячення дари нашої відданості, в яких Ти даєш нам розраду на землі, щоб ми не втратили надії на вічне обітниці через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Вгору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину, достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, Всемогутній вічний Боже, у святих, які присвятили себе Христові з огляду на небесне царство, прославляємо Твоє чудесне провидіння. Ти закликаєш вибраних людей до первісної святості і дозволяєш їм скуштувати дарів, яких уділиш нам у майбутньому світі. Тому й ми, Господи, з усіма ангелами та святими прославляємо Тебе з радістю взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля славі.
стан на Боговишні. Благословенний, хто йде ім'я Господнє, остан на Боговишні. Воістину, святий ти, Боже, джерело всякої святості. Тож, освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Прошу Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалій в любові, разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом Леоном, Радославом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі Святим Йосипом і Обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили, величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Спасенними заповідями навчені, божественною настановою натхнені, осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром,
щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твого є царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні». Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Осягнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні, котрі є запрошені на вечерю Агнця. Господи, я не розповідь, що ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Із мого серця гарне слово льється, я мовлю цареві мою пісню. Христос.
Божий Син, взявши на себе людське тіло, народившися з Пречистої Діви Марії, зложив своє тіло на хресті, як жертву, поєднуючи мене з собою. З любові до мене і для мого вічного щастя укрив своє тіло і кров під постаттю хліба. І тепер дійсно і правдиво прийшов до мого серця. Ісусе, благаю, дай ту ласку, щоб у земному житті з любові до мене і шукаючи свого вічного щастя, часто зустрічалися з тобою, приймаючи до свого серця святому причасті. Ісусе, вірую тобі, тебе люблю і в тобі покладаю мою надію. Амінь. Молімося, відроджені спасенними джерелами, смиренно просимо Тебе, Господи, щоби за заступництвом святої сестри Фаустини ми за днів наших найміцніше припавши до Христа, удостоїлися війти до царства Його благодаті через Христа, Господа Бога нашого. Частину за Слово Боже. Зараз буде виставлено спідлею. Мабуть, коронка до Божого милосердя. І на закінчення треба було прославити Деву. Прошу. Ісус Христос, Божий світ, Спаситель наш, погодиться. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, який є разом з нами виставлений при святих дарах, адоруємо Тебе, молимось до Тебе і хочемо Тебе прославити за Твої дари, які Ти нам даєш. Тому теж в цій молитві коронки Божого милосердя просимо про всі дари, які Ти обіцяв через сестру Фаустину, особливо за дар щасливої смерті. І просимо про відпущення всіх кар дочесних і вічних за Святу Церкву Божу, за навернення грішників, за живих і померлих, за нашу парафію, священників, всім, хто служить Костьолові, парафії, і про ці всі наміри, які є в нашому серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вгляди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молися нас грішними нині і в годину смерті нашої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і навіки вічні. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого,
народився в тілі Марії, страждав при Понтії Пілата, був спалений на Голгофу, пішов у пекло, на воскрес із мертвих, вознісся на небеса, світ Божого царства і життя. Будь милосердний до нас, заради тяжких страждань. Заради тяжких страждань. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічні очі, жертвуй тіві тіло і кров, душу і божественність, син Твою улюблену, Господа нашого Ісуса Христа, на вгнування за гріхи наші та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуй тіло і кров, душу і божество, Господа Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на благання за гріхи наші та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу.
барати його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Thank you.
дав нам хліб з неба, алілуя. І це благодать, що на собі, алілуя. Молімося, Боже, ти в пресвятому таїнстві залишив нам спомин про свою муку. Дай нам такою пошаною оточувати святі таємниці тіла і крові Твоєї, щоб ми постійно відчували плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Хоче отпусту. На якій, чи по твою броню, чи під твою милість знаєте? По всякому знаєте. По твою броню помолимося за святішого отця Папу Римського, за його наміри, які він визначає Костьолові повчехному, за всю Вселенську церкву, за цілий світ, за навернення грішників, мир на світі і за наших померлих, щоб цей отпуст ми могли офіарувати за своє спасіння або за спасіння когось з померлих. По Твої оброни уцікамося, свята Божа, роді тільки нашими просьбами, грашні гарді в потребах наших, але от всіляких злих пшигод рач назавше вибавити. Пану хвалєвна і благословена. О Пані наша, орендовничко наша, посередничко наш, потішителько наш, Синем Своїм нас поєднай, Синові Своєму нас полицай, Своєму найвищому Синові нас полицай. Вічний відпочинок рач змарлим дать Пані. А святло спокоїста нехай їм світі навіки. Добрий Єзу, а наш Пані. Дай їм вічне. Пані, вислухай молитви наші. А волання наші не до тебе. Благослав ми Пану, Богу хвала, а душі вірні змарли, пшат. Милосердие Божие, не отпочиваю.
Odpuszczenie, darowanie kar doczesnych i wiecznych niech udzieli wam Wszechmogący i Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Дякую, Бог заплать всім за, як отець сказав, за молитву, за участь, за те, що прекрасна урочистість, бо ви такі гарні. І тому, Ойче, Бог заплать вам за старательність вашу, бо то, що ми бачимо, що робить ксьонд чи парафіяни, і то, що не бачимо, а бачить Бог, тому велика вам подяка, Бог заплать. І я дуже тішусь, і казали секретів не розказувати, але для мене це величезна радість, що я можу правити службу Божу разом з моїм двоюрідним братиком, бо ми собі двоюрідні брати. Так що я ся тішу, що ми разом десь не в ресторані, ще Бог знає, де, тільки коло алтажа Божого. Про то ми не розказуємо. Родина, да, родина – це, скажімо, так повинні родичі всі зустрічати в костілі. І я ся дуже тішу, що ми з ксьондзом служимо Богові, і хай Бог, Ойченко, братіко, тобі помагає, щоб ви були святий каплан, і люди тішились вами, а пан Єзус був в восторгі з вас. Дякую, але ж це не був приклад сімейної корупції. Ні, то не корупція, то не парафія, то сплошне кумоцтво. Родина, прошу, я ще хотіла щось сказати. Не багатослівні, але, дорогі наші усі, ми вам дякуємо за сьогоднішній день, за сьогодні службу, за гарну таку, за закладання гарне, таке повчальне. Дякуємо вам, отець, за науку. Так, ну, вибачте нам, що нас дуже мало, хай але ми, як ми в тільняшці, нас мало. Ну, здоров'я вам на многі літа. І всього-всього найкращого, хай вам Бог допомагає у вашій праці на легкій. Всього-всього доброго. Бог святий заплать, дякую сердечно. Так, за всім. Бог заплать, дякуємо вам дуже сердечно. Дякую.